40-річний В'ячеслав Левицький з Одещини став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Пішов добровольцем. Тримав оборону на Херсонщині, Миколаївщині, Донеччині. А під Авдіївкою отримав поранення. Почався обстріл, мені прилетіло в ногу, в одну, в другу і в брюху. І так само, потеряв сознання. Полупамрака, що примірно понімав, куди повсти. В'ячеслав поранений, без медичної допомоги, 7 днів провів на морозі у пошуках своїх. Проте натрапив на ворога. Його взяли в полон так звані ДНРівці. Спочатку просто допрос був, а потім нагріли кочергу, думав, що будуть щось пришмалувати. Слава Богу, шмалити не шмалили, але били так же, як боксерську грушу. У ДНРівців В'ячеслава викупили чеченці для обміну. В госпіталі у Грозному В'ячеславу зробили операцію, ампутували руки та ноги. На ногах була гангрена, а руки обморожені. Врач хотів їх спасти, але він каже, Славі, пішла гангрена. Я, виходить, там 7 суток, я на 10 сутки тільки попав в лікарню. Після 3,5 місяців полону В'ячеслава Левицького обміняли. Його мама Тетяна Левицька розповідає, увесь цей час не знала, де її син. Він вважався зниклим безвісти. Отримала дзвінок від сина, коли він вже був на українській землі. Мене проважали, як я їхала до нього. Та й показують мені, ви знаєте, що там з Славіком? Я кажу, Славік – це їх Славік. І мені показали, як він виходив з полону. І цей відік, відео. І тоді вже я побачила, що в нього нема рук. Ні рук, ні ніг. Як мені показали на пленці, як воно виглядає, то вже мені було страшно. Нічого. Головне, живий. В'ячеслав Левицький зараз проходить лікування у центрі Superhumans. Тут йому встановили протези ніг, і чоловік знову вчиться ходити. Уже 2,5 місяці В'ячеслав займається з гідротерапевтом у басейні. У нас не часто трапляється ампутація всіх 4 кінцівок, і, звісно, це було як виклик навчити плавати цю людину. Найбільше, що йому дає плавання, напевно, це витривалість. Витривалість і збільшення його толерантності до фізичних навантажень. Зараз В'ячеслав усе може робити самостійно. Їсти, пити, одягатись, користуватись телефоном чи планшетом. Наразі В'ячеслав готується до протезування рук. Чим буде займатися після одужання, каже, ще не вирішив. Проте сидіти без діла точно не буде. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.